Перепустку в Європу отримали першокурсники МГУ. 79 студентів факультету європейської освіти стали власниками довгоочікуваних іноземних студентських квитків та залікових книжок. Ректор МГУ Анатолій Дем'янчук наголошує на відповідальності, яка відтепер лежить на плечах цих спудеїв. Я вас вітаю, до речі, із навчанням на факультеті європейської освіти МГУ. Якби мене зараз діти поступали навчатися, я б віддав би тільки на європейську освіту. Ви маєте дуже серйозні перспективи. Дуже серйозно. Але це залежить від вас. Мова і ще раз мова. Співпраця МГУ із Великопольською соціально-економічною вищою школою триває вже не один рік. Студенти все частіше обирають можливість навчатися за кордоном. Адже це не лише освіта за європейськими стандартами, а й можливість працевлаштування за професією в будь-якій країні Європейського Союзу. Я брала європейську освіту для того, щоб більше побачити Європу, щоб побути в Польщі, можливо, надалі, щоб працювати в Польщі. І якби пішла в МГУ, поступила для того, тому що це престижний університет. Мені дуже він сподобався. Я завжди хотіла отримати європейську освіту, працювати за кордоном. Також в Польщі, так як ми поїдемо в Польщу, я побачу більше країн. І з цим багато в нас буде, більше можливості отримати кращу професію, побачити краще життя. Навчання в Польщі проводиться за чотирма напрямками – економіка підприємства і управління персоналом, інформатика, початкове навчання і дошкільна освіта, а також фінанси та банківська справа. Щороку ми намагаємося перевести все навчання в практичне джерело. І в цьому році дуже збільшились виробничі практики, які будуть сприяти кращому професіоналізму наших студентів. Дипломи, які отримують студенти після навчання, будуть визнавати не лише в Україні, а й в усій Європі. Це відкриє неабиякі перспективи перед українськими студентами, переконаний проректор Великопольської соціально-економічної вищої школи Єжи Баб'як. Студенти, які навчаються за цими програмами, отримують польський диплом, що дає можливість і правове визнання таких дипломів в цілій Європі та багатьох країнах світу. Отже, це не лише можливість продовжити навчання в магістратурі, а й знайти собі легальну роботу. У свою першу подорож на навчання до Польщі ці студенти вирушать вже в травні. Польські колеги розповідають, що цього року для них підготували чимало приємних сюрпризів, зокрема і екскурсію Берліном. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.